Погода в Україні триває. В усіх регіонах оголошено штормове попередження. Гідрометцентр очікує дощів та шквалів у вітру силою до 20 метрів на секунду. Метеорологи прогнозують, у четвер в Україну переміститься активний атмосферний фронт, який зумовить зливи. Вночі у середньому буде до плюс 7, в день до 14 тепла. На півночі можливі заморозки. Їх на поверхні ґрунту прогнозують і на суботу по усій території країни. У п'ятницю сухо, дощі можливі лише місцями на лівобережжі. З неділі зливи поновляться. Редактор